1 жовтня почали встановлювати контейнери для роздільного збирання відходів на майданчиках, які були передані нам на обслуговування. І з цього моменту ми почали якраз на майданчиках, де розміщені змішані євроконтейнери, розміщувати контейнери для роздільного збирання. Це пройшло рівно ось уже півтора місяця, де ми вже розмістили 22 контейнера. Це на майданчиках, де багатоповерхові будівлі. Але одночасно до цього у нас на обслуговуванні і приватний сектор, де вже розміщено було до цього біля 40 контейнерів. Тобто це незначна ще кількість, ще не всі вулиці охоплені під цим роздільним збиранням, але ми цю роботу нарощуємо.